це класна фотка. Я круто виглядаю. Вона варта 72 462 лайків. О, так, вона неймовірна. Навіть не скажеш, що це фотошоп. Хе-хе. Годі, Робіку, ніхто не повірить, що це ти. І крім того, чому ти перевіряєш робограм саме зараз? Час передачі? Перепрошую, директоре Дейв, я просто перевіряв підписників. Вони нервуються, коли я не пишу регулярно. Два нових підписника, хо-хо! Робіку, чому ти хочеш переконати людей, що ти ведеш спосіб життя багатих і знаменитих? Крім того, як ти зможеш зосередитися, якщо постійно приходять сповіщення? Що ви сказали? 1257 нових лайків! Та я ж крутий! Ай-ай, Робіко, ти контролюєш застосунок, чи він контролює тебе? Що ви маєте на увазі? Щоразу, коли ти відкриваєш застосунок, ти не можеш відірватися. Це не зовсім так. Цей застосунок мені не пан. Я роблю, що хочу. І коли хочу. Я маю подивитися. Гаразд, директор Дейв, можливо, ви праві. Чому б не прочитати сьогоднішній супервірш? Слушна думка. Сьогоднішній супервірш від Луки 16.13 каже: «Жоден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові і мамоні служити». Так, думаю, час, проведений у робограмі, хвилювання про підписників, і виходить, що застосунок трохи таки контролює моє життя. Гаразд, він дуже мене контролює. Бога не турбує, чи є у вас крутий одяг, іграшки, відеоігри або велика кількість лайків. Це важливо людям. Бога більше турбує стан наших сердець. Він хоче бути у моєму серці на першому місці. Я намагався догодити людям, яких я навіть не знаю, замість того, щоб догоджати Богові, який знає мене краще за всіх. Відтепер я дозволю Богові контролювати моє життя. Як же ти це зробиш, Робіку? По-перше, помолюся про самоконтроль. І тоді знатиму, коли відкласти застосунок і не відкривати його для перегляду лайків. І ще я, певно, вимкну сповіщення, щоб вони не відволікали мене від мого справжнього життя. Це все? Ні. Натомість проведеного свого вільного часу у застосунку, я гулятиму зі справжніми друзями і буду присвячувати більше часу читанню Біблії, служитиму та догоджатиму Богові. Щоб дізнатися більше про самоконтроль, завантажте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є безкоштовні серії суперкниги та веселі ігри. Лайкніть та підпишіться. Бувайте!